Художник Антон Ткаченко родом з Харкова, однак його картини експонуються по всій Україні. Наразі виставка дісталася Дніпра. Лейтмотив полотен – митець у різних ролях, які йому підказувало життя. Художники, та я в частності, устраюються на якісь смежні професії, зв'язані з іскусством. Я успів поработати куратором, галеристом, сантехніком, електриком, монтажником, грузчиком. Все я делал, что можно было делать вместе с искусством и для искусства. И вот, собственно, про это и есть выставка, про некую жертву, которую мы приносим искусству. На виставці зо два десятки робіт. В основі кожної – план будівлі, де доводилося працювати митцю. Картини не обрамлені в рамки. Це додає їм простоти і одночасно оригінальності. Одна із робіт із серії «Плани виставок», на яких я працював, не завжди художником, іноді куратором, іноді кем-то ще. Конкретно тут я виконував роль на цьому проєкті такого разнорабочего. Мне нужно было вешать работы, мне нужно было носить вещи, мне нужно было загружать, разгружать машины. И все это было связано непосредственно с искусством и с большим проектом. Бути поліфункціональним художників змушує життя. Художники в Україні в умовах погано розвиненого артринку не мають можливості повністю покривати свої фінансові потреби, зокрема за рахунок творчості, тому часто вони якраз і працюють на цих посадах. Ті роботи, які представлені в експозиції, це часто замальовки, коментарі, афіші, графіки, тобто це якісь такі матеріали, які створюються в процесі підготовки виставок. Виставка насичена різними емоціями, але наскрізна ідея – все добре, не дивлячись на життєві випробування. Картини експонуватимуться до кінця червня. Осягнути їхню філософію можна як наживо, так і онлайн. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».